Кохання понад усе. 31 пара одеситів зареєструвала свій шлюб у день Святого Валентина в Малиновському відділі ДРАЦ. Євген та Вікі, 14-та пара, що 14 лютого поєднали свої серця точнісінько о 14-й годині. Молодята спеціально підбирали день та час. А ось на те, що їхнє свято кохання відбудеться у ефірі 7-го каналу, зовсім не очікували. Планировали мы вместе, наверное, лет 8. Да, 8 лет планировали, 8 как бы. Лет ждала. Дата 14 февраля и в 14:00, как бы, поэтому. День влюбленных, а мы, наверное, самые влюбленные. Мы любим друг друга, поэтому наша мечта сбылась. Для наступних закоханих Ірини та Ігоря камера та прямі ефіри – річ звичайна і навіть буденна. Наречена сама працює журналістом, а ще вона волонтер та щаслива мама 8 дітей. 4 чоловікові сини і 4 її власні доньки. 14 число – це як ми познайомилися. Перше свидання було з цим днем. Вот так вот решились на 14 число. Как уже говорил мой супруг, мы если иногда ночью едем и видим какое-то происшествие, там вот задержание на Малой Арнаутской, тут же набираем Лену Ионову, сами бегаем, все это оперативно. Ну, нормально, я еще общественник.